Всім привіт! Розпочинаємо нову серію нашого відеоблогу. А що происходит? Цей спектр просто єдма. Де ж наша світка? Мінус-мінус практично один. Мінус хлор. Тобто х це типа хлор, бром, так, це все. Так. І плюс 2. Плюс 2, і по дівчата це все діло на 2. А що? А що? Мінус. А що у нас там один? Один – це хлор? Так. Ну, фактично, це та сама формула, тільки записана для того, що більше. Тобто це 0, це не 1. А тут що таке? А вон так. А сам начальник? Це просто плюс 2. Вона його одразу поділила на 2. Щоб не будувати дріб, вона одразу все поділила на 2. Degrees of unsaturation. Що там з гіпергаменом? Плюс гіпергамен. Плюс 2. Ну так, все добре. Сьогодні. Один. Тож у нас тут або один цикл, або один копійний зв'язок. Карбоксильна, що? Тепер вже переходимо до вирішення спектру зустрічення. Що? Карабна, де що тут карбоксильна? Ну і каста, наприклад, є ОАЖ. ОАЖ – це, до речі, не бачу. ОАЖ – це, скажімо, такий от перебіль в рамку тих виходів. Це не ОАЖ. Я не розумію, ОАЖ на 3300? 3200 до 3500, не пам'ятаю. Четвертинний на C13. Давайте порішувати якось з ямами. Все ж таки, якби є ще спектр, бачите, значить, значно гірше, ніж ями. Там же 17-15. Це, ну, львівське є, так, дійсно. 17-15 на місці. Але, ну, найбільше, найкраще, критерій, насправді, у нас 13 – це повністю заміняє час спектроскопію в плані знаходження функціонального. А от пан лектор казав, що іще це найкращий спосіб ідентифікації аналітичних спектрів. Він дійсно інформативний, він дійсно показує нам функціональний. Тобто інколи реально показує доволі цікаві речі, але в звичайній рутинній практиці нам 13 аспекту вистачає з головою для ідентифікації наших класичних функціональних бутів. 170. Ну це найтиповіше значення, яке воно взагалі може бути, да, і стає. Правда? Ну і плюс на четверку у нас методи. Ну це вже трошки більше. Перша – це ідентифікація естеру, це дійсно 170. Якщо було 160, це був би якийсь амін. 180 – карбонова кислота. Трохи далі – кетони до 200. Потім альдегіди. Ну і тільки якщо спряжуть, то вони вже починають з'їжджати в сильну область. Як не так? Це естер. Тепер давайте копати далі. Що нам каже ямри? Там сексет і квінтет, якщо приблизити. А це схоже на сексет? Не дуже ідентифікується насправді. Це. І там воно, і воно насправді не дуже схоже на 1-4 чи 4-1, але це схоже на сексет. Сексет це... Цих там 1-5-10-10-5-1 виходить? Чи як? Телеграм у нас ідентифікується?
Так, а це що у нас? Ну, щось типу того. Ну, давайте реальність тепер більшого. Дякую за це. Вечер. Ми вже сказали, що там місце. Місце. Значить, ми можемо виключити одну трійку на початку і двійку на четвірці. Ну, давайте гратися. Мені завжди подобається гратися від найбільш свободу. Правда? Так. Від найбільше хімічних суперспосіб, так. Знову таки, перша важлива навик – це вміти ідентифікувати спектри без підпису. Так, це дійсно спектр роботи. Давайте подивимося, куди ще чого відбувається. Що по інтегральній інтенсивності? Один. Напевно, один, два. Один і два, абсолютно правильно. Це один, один до двох. Один у нас є якийсь триклад з інтегральним інтенсивністю одиничка, інший – більше. Область хімічних судів, про що ми кажемо? Так, якогось. Що у нас ще є? Хлор. Хлор. Напевно, саме там і робимо є. Ну так. Зестерною групою з хлором. Це наше. Зараз, зараз. Треба вже відбути якісь варіанти. Що можна обрати? Естер? У нас доволі слабка область, все більше четвірочки. Це означає, що щось там явно буде знаходитись біля цього естера. Ми знаємо точно, що це у нас буде один протон триплет і два протони триплет. Тобто один протон матиме одного сусіда з однієї сторони, інший протон матиме двох сусідів з іншої сторони. Правда? Ми допоки не знаємо, що з якої сторони, правда? Тут хлор, хлору немає. Це вже доволі цікаво побачилося. Поки що тут можна намірвати щось CH-CH, а зараз будемо думати, що далі. Ми точно знаємо, що якась із цих груп – це металева, а інша – метилова, правда? Якась CH2, якась CH. Є в нас таке? Цей CH, він, очевидно, зв'язаний з чим? Сорос. Тобто у нас вже немає більше подвійних зв'язків. Ми всі наші можливості для подвійних зв'язків тільки що використали на СТР, виходячи з нашого правила насиченості, правда? Так. Отже, все, у нас подвійних зв'язків ніяких немає, тому ми очевидно розуміємо, що оцей CH, він не може бути сполучений з чимось ще, щоб мати таку мультиплетність, тому що в нього інтегральна інтенсивність нічого. Це означає, що цей CH явно зв'язаний з хлором. Правда? Тепер залишилося подумати, а з якої сторони він зв'язаний з хлором. Ну тобто, я буду мовити про те, що отут у нас хлор, чи тут у нас хлор. Що про що каже? Які у нас є докази, критерії цього? Ми можемо подивитися на колізі і зрозуміти, з яким він зв'язаний, з якою мультиплетністю. Для цього він тут є. Тобто ми, якщо подивимося, ми бачимо, що він зв'язаний з квінтетом. Ну, якщо нумерувати з сильного поля, то... Так, дивимось. Давайте почнемо. Шостий протон. Цей CH ми зв'язаний, ми вирішили, чи він зв'язаний з хлором. Так, тому що. Так. Давайте дивимося, він у нас зв'язаний з чимось з тим. Ну, припустимо. Ну, припустимо, що поки не будемо зв'язатися. Мультиплетність. Так, далі. Дивимося, з чим він зв'язаний на свою чергу. Ну, нічого воєнного, він зв'язаний з якимось структуром, правда? З чимось іншим. Термінальна метилка. А? Термінальна метилка. Термінальна метилка? Та що, нормально? Все ж нормально. Поки все нормально, здається. Ну, якщо подивитися... Ментагальна дециміст. Один, два, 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 три, правда? Ну, ми навіть візуально будемо, що так. Можна вичити. Ми можемо довести, що хлоп знаходиться... Я
лівого CH, тому що ми можемо порахувати мультиплетність метиленки, в неї в сусідах буде термінальна метилка і CH. Отже, в нас 4 плюс 1, отже 5. Так само буде, якщо... Воно так само буде, абсолютно з іншої сторони. Це два алгідні радикали. А може бути таке, що справа буде хлопець, а що молекула буде настійка? Значить, фактично нам зараз треба зробити два фрагменти. Ми встановили, що один з цих фрагментів, він у нас є фактично хлоропропільний, правда? Так. Хлоропропільний фрагмент. Метил, CH, він зв'язаний у нас з CH2, ця CH2 зв'язана з CH3, правда? Ну, прослідкували, здається. CH. Ми встановили, що у нас єдиний варіант, коли він матиме таку мультиплетність, таку інтегральну інтенсивність, якщо у нього є два протони по сусідству. І ще яке замість нічого? Боже, це хлор. Правда? Цей CH у нас десь біля стерна, поки не знаємо точно. Цей CH дійсно у нас зв'язаний з CH2. Водночас ця CH2 у нас зв'язана з чим? З CH3. Правда? Хлоропропільний фрагмент. Важливо його вже номерувати. А? Поки що нам треба запропонувати дві структури, потім буду думати, а дійсно, як воно у нас лягає. А можна ж про хімсу вам якось визначити? Насправді воно вже вирішується фактично так. Не так точно. А от этот CH, там будет хлор, а метилки мазотин. Ми встановили, що, дивись, у тебе є зараз 20 CH3, так, включає. Раз, два. Ми встановили, що один з, вони обидва є триплетом. Але один з інтегральною інтенсивністю 2, а інший з інтегральною інтенсивністю 1. Це, якщо у нас було такі от змістники, ми перетворилися на триплет по 5. А у нас триплет. Фактично ми встановили, що ми сказали, що тут у нас може бути тільки хлор, якщо така не потрібна. А тут потрібно хлорчити. Ну а з цієї сторони ми що встановили? Що це у нас двійка, правда, це металова ланка і триплет. Тож очевидно, що це у нас якась CH2. Зараз будемо думати, що там далі, з іншої сторони. Так, дивимося на цей CH2. Він, очевидно, у нас зв'язаний з іншою CH2, правда? Інтегральна інтенсивність знову 2. 2-2, бачимо? Який, в свою чергу, зв'язаний з цією потрібною групою? Ну, знову просто пропільний, без хлору вже. Є такий? А давайте тепер дивитися на хімічну суть. Фактично, зараз у тебе є два варіанти молекули. Ось така і її ізомер. Наберіть, будь ласка, ізомер. Там у нас пентет і секстет виходить центральною оцінною тепленою. Це не все, що там рубрика, якщо не знати, що не співпадає. Ну, вони тут дійсно схожі, що співпадає. Добре, а тепер давай думати, якісь треба застосувати критерії, щоб дійсно вказати, де яка молекула. Молекула А чи молекула Б. А який хімічний суп ми там очікували побачити? В районі СП2 на нас. Ну, це точно вже область СП2, так типово. Ну, давайте якось порахуємо. Класична така CH2 групка у нас це 1,5. Плюс біля атома оксигену, який ще додатково біля акцептору, це ще плюс 2,5, це вже 4. А потім ще є хлор. Хлор у нас теж нормально себе стягує ще на двійку. Так, але там вже спостерігається нелінійна залежність. Нелінійна залежність, воно дещо зменшується, тому я сказав на 2,5, а десь приблизно 2. Ну, фактично, цей сигнал, якщо б у нас була така сполука, цей ДЦН ми почували в області від 5,5 до 6 десь, так? А у нас, очевидно, це не так. І це і є єдиним критерієм того, що як дійсно можуть сказати, вирішити цю задачу, сказати, що ми дійсно маємо справу з цією молекулою першою. Саме за таким критерієм, тому що тут у нас дійсно все по хімічним силам лягає доволі планомірно. Ну, добре. А як довести, що це не інший ізомер? Ще один. Якщо каву посулом. Якщо CH3 перенести справу термінальну метилку.
Тому що, тобто не хвозі по іншому. А, так. Ми ж тут чітко прослухували, що у нас CH зв'язаний з CH2, який зв'язаний з CH3. Так? От ось тут ми встановили, що цей CH2, він зв'язаний з іншим CH2, який зв'язаний з CH3. Так чому? Ми просто встановили, що це ми маємо справу з хлоропропільним фрагментом. Водночас це звичайний N-пропільний фрагмент. Так, ми просто тут встановили, які у нас є замісники. А тепер ми застосовуємо певні логічні критерії для того, щоб зрозуміти, а деякий замісничок лежить з якої сторони з терміною групи. Так, якщо це ще більш зміщений слабополин, то... Якщо б у нас була б ця структура, ми б оцей реплетик, ми бачили десь на 5,5 на 6. А, так і зараз. Здається, я так сказав, але можливо, ну буває. Так, добре. Хто наступний? Я можу сходити, але я другу задачу вже вирішив, тож це буде. Ти, здається, був помогти вас? Да. Давай, просто перше. Я не помогу. Пане,
Так, ну можна подивитися, з чим що зв'язано, наприклад. Що подивитися на мотивку. Ну, якщо тут у нас мотивка, то вони зв'язані відповідно з якимось ЦАШ. З двома ЦАШами зв'язані. У нас є два ЦАШ, з якими зв'язані мотилки. Можливо, це різні мотилки і різні ЦАШ. Треба зараз вирвати комікс на курний формат. А далі ми будемо обговорювати. Ну, що кількість карбонів у нас? Скільки у нас? 14 карбонів. А 6 карбонів у нас є... Плюс 1. Плюс у нас є... Внаслідок діастероотопності. Деталі до цих місцях сіначі, то вона дійсно будиничка. Плюс цих? Так. Так. Одиничка, це теж одиничка, здається, двічка, друга потенційна. Це п'ятірка буде сумарно весь фенів. Це одиничка. Ну, у нас тут недосичності 5, правда? У нас ще один недосичний. Ми, якщо ми просто вже маємо бензин, ми вже займаємо 4 позиції. Правильно? Ми взяли 3 зв'язки і один цикл. Це вже 4. 4 позиції, зараз покажу. 4 позиції. А, ну так, у нас слухаєш. Я зараз покажу. Я вам придумав клікбейтну заставку на оце от відео, там, де ви отак от стоїте, показуєте 4, і там вирізати позаду карту Білорусі поставити. 4 позиції. Это и есть карта Беларуси, просто схематическая. Так. Так, дорогие. Поки что найбільша кількість мемчиків у мене в... У нас там все про один ЦАЖ. У нас там один ЦАЖ сигнал. Там критерии хрюки или вот это? Нет, нет. Там будет фор. Это у нас один ЦАЖ сигнал, да, вот эти два. А вы я с кого подивлюсь? Я пока не знаю. Я с первого просто разъехал. Ой, что это? У нас ЦАЖ-2, который разъехался. Так, це ЦАЖ-2 губка. Яка у нас діастереотопна. У нас є певний асиметричний центр. Так. Тобто не 2 ЦАЖ, а 1 ЦАЖ. Тобто у нас ще тоді один карбон може бути. У нас ЦАЖ 2 і ще тоді є карбон.
Если у нас это... Практично в олефантиці ми бачимо, що у нас скільки тут? Сім атомів карбону. Ні, зараз. Сім. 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 Добре. А, це ще два тіхи. Раз, два, три. Ну це просто фігіл, насправді. Це фігіл. А де тоді ці подвійні зв'язки? Як які подвійні зв'язки? Так ми ж все, що подвійні зв'язки, ми використали для фінтерного кольця. І для астеро. Чотири. Фенил це чотири. Три подвійні зв'язки плюс один цикл. Чотири. Все нормально. Ну тоді тільки тут я саме так не скажу про те, що метилка буде така інвертна. Метилка або якісь інші електричні замісні. Хватить, іди. Давай. Є ідея. Фаніл ми зараз встановили, що це просто як замісник. Чотири атоми карбону, навіть не проведена ця частина в кості сверху, тому що там немає нічого цікавого. Абсолютно. Це просто замісник. Так. Не треба нічого послідштовхуватися. Давайте відштовхуватися знову таки від сигналу, бо він не став шумом. Це у нас якийсь інтегральний синтез 2, триплет, правда? Так, ну, два триплет, а тут один триплет. Один триплет. Отже, це у нас який замісничок, ну, який має. Так, давайте знову СТР, як в минулому разі був десь по центру. І знову відштовхуємося від двох найслабших сигналів, які у нас є. Ну, це... Один якийсь CCH, інший CCH2. Правда? Ну так. Ти одразу можеш сказати, що з них буде CH2. Отут вже одразу скільки. Де буде CH2? Біля атома оксигену чи біля оксидного атома карбону? Біля оксигену. Біля оксигену, абсолютно так. CH. Сюди. CH з іншої сторони, правда? Оцей CH. Оцей, один за інтегральний синтез одиничка. Він з іншої сторони. Найс. Далі. Цей CH і цей CH2, вони обидва триплети, отже вони мають сусіда... CH2. Дві CH2, CH2, так. Ну, тобто тут ще... Отже, тут у нас є якийсь замісничок. Давайте подивимось, що у нас може бути замісниками. Естер використали. Отже, це щось має бути... Фенил, напевно. Абсолютно правильно. Має бути четвертинний атом карбону, правда? Має бути четвертинний атом карбону, щоб не було ніякої жити з ним взаємодії, з іншим проблемом. Феніл є. Далі, ця CH2, ось вона. Діастеротопника, правда? Ось ми бачимо, що цей CH не зв'язаний з цією діастеротопною CH2, бачимо? Оцей CH, ось діастеротопною CH2, ось вона. А який CH? Ось цей CH. Ось його діагональний дік, ось його короткий. А? Тобто це CH? Ну, ось діагональ у нас. Цей CH сам з собою, правда? Тобто він зв'язаний з цією CH2. Ну, він? Він зв'язаний з цією CH2. Так, так. А це діастеротопний CH2 і ось наш кіральний центр. Так. Так, тому ми ще... У нас ще є... Ну, дві метилки є. Та, напевно, вона CH2. Ну, треба залишилось додати дійсно як діагноз фіналізувати. Це у нас знову 2 по 2. І це у нас щось метильне, правда, якщо ставити. Ну, ті діастеротопні CH2, вони пов'язані... Ну, діастеротопні CH2, вони пов'язані з чим? Пов'язані з метильним. І тому метила в такій дивній хімісу. Так, а може, я... А, ні, не треба робити ПТВ-гне або карбону. Це все ще елемент другого періоду, бо елементом другого періоду є лише одна S і 3P орбітальні. Так вони гібридизуються, утворюють 4 SP3 гібридизовані орбітальні, але все одно максимально... Ну, ця зорбітальна зв'язана... Ця зорбітальна зв'язана з бутилкою? З однією кістю? Так. Тобто, власне, одна бутилка. І в нас ще залишається... Ну, оце... У нас ще залишається одна метиленка, одна метилка, ну, от, і сюди можна. Ну, давай подивимось по ході спектру, як воно. Що там? Ну, тобто, а можна тобі з чим, що метилки так, одну CH2 забрали, ще одна CH2 і ще одна CH2.
CH2. Всі три використали, здається. Там вони... А, чотири. У нас ще одна CH2. Ще одна CH2 має бути. Так, ну ось, якщо ці CH2 розв'язана, це... Ми бачимо, що ці CH2, вони між собою перелюють. Оці. Вони пов'язані з метилкою. І ще вони в кінці? Так, це все діло залежало, що з метилкою. Ну, напевно, це отарося. Бутильника. Там бутильника. Все згодні? Все згодні? Кілька сатанів карбону у нас вихається? Раз, два, три, чотири, шість. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так. І так. Це воно? Це воно. Далі. Бачимо всі системи, бачимо, напевно, це капусилка, це Далі, давайте подумаємо, що у нас відбувається з оксигеном. Ну, оксиген, ми вирішили, що це група CH2. Я не знаю, хто ще вирішив, але я не бачу тут ваша взагалі. По-перше, немає одних сигналів тут. По-друге, їх немає тут. Зараз, якщо в нас від нас допомагати, ми будемо запевнятися, то просто перейдемо тут. Так, не більше, а менше, але, напевно, це ID. ID, так. Це ID. За 1H, а за 13C. Він не похожий на ID, на 13C. Може, він зв'язаний з... Я буквально не згадав, я не згадав, якщо проведення було у нас є скажем, вона сувається в сильнішому. Так, на 200. Тобто вона сповзає замість такого значення 200-220, вона дійсно по скраженню, вона дещо збільшується сильніше повистає, зменшується кінчність. Це, до речі, спостерігається так само і на 13C, і на чесних приступів, як вам розкажу, спряження різних системи, тобто вони там замість якогось надавного значення 17-13 сиваються там 1650 секунд нормально. Ось так. Це може бути дві еквівалентні
Ну, це фактично у нас дійсно вже без альдегід. Так, ми сказали, що це альдегідна група, яка стряжена. Очевидно, що вона, ну, скоріше за все, стряжена з бензольним циклом. Ну, може бути щось інше, може бути певна корішня, система корішня альдегід, так. Ну, де фактично у нас буде також стряження, але цикладинним зв'язком з цього стерена буде таки. Так. І ми ще по можна Це він, але він вже ж нічим не проявив. Ну так. Цього вашого. Він нічим не проявив. Далі. Подумаємо, що у нас далі. Скільки нееквівалентних протонів на варватиці? 4 нееквівалентні протони. Так? Це схоже на те, що це якийсь дійсно тупий заміщений бензин. Ну, фактично, ми сказали, що це у нас принципово може бути або бензодегід, або якась корічна система, так, тому що у нас ще є що? Що це за діапазон хімічний зв'язок? Алкен. У нас фактично є ще один пробійний зв'язок. Ми використали 4 на феніл, 5 на альдегід, у нас залишився 6 згідно з цією насиченістю, правда? Так. Це альдегід. Отже, це у нас або дійсно якась корічна система, або це бензальдегід, де у нас у якомусь аліфатичному ланцюжку буде подвійний зв'язочок, правда? Так. Ну, корічна система, якщо там десь не У нас такий, це фактично корічна альдегід. І трьохпротонний. Ну, альдегідне не обов'язково, насправді. Ну, от не обов'язково. Ні. Він же не зв'язаний з гідролом. Він би королював з сусіднім CH. Там нема протону. А, так, так, так. Я місце. Так там би змінила взаємодія. Мала б була, ми її не бачили, ну, поки що, дійсно, це просто пряма на пам'яті, але зараз у нас все більше кажуть про те, що це дійсно якийсь бензальдегід. А таке питання? Так. Якщо в нас CH2, CH2, ну це не до нашого спектру, на кользі його буде видно взаємодію? CH2, CH2. Так. На кользі буде видно. Ну воно ж стопенько, ви ж пам'ятаєте, що того, що нас відбувається з спільно взаємодія G3, але просто з малою константою. Там 1.5-2 герц. Вона принципово може бути, але, до речі, вона не завжди проявляється. Не так. Вона її випросуває, ну, за автоколи. Добренько. Ну, фактично, давайте тепер думати, а скільки ми зараз використали. Мені здається, що зараз ми використали, власне, це 7H6O, правильно? Це 7H6O. У нас залишилося ще 3 карбони. Подвійний зв'язок. 3 карбони, H6-4 протони і один оксиген. Один оксиген. Що один оксиген працює за правильно? Кожна оксиген к фенільному кільцю, а далі просто CH2. Там просто по інтеграту інтенсивності, там 2-2. Що таке положення? Ну, покать. Третє. Пам'ятаєте, була така задача? Третє положення. Хорошо. Короче, коли не вразу. Що ви вийшли? Ну, оксиген, потім алюміній оксиден. Хімсуб на це 13-150, чи скільки там? Вказує на те, що... Хімсуб на це 13-150. 160, це вказує на те, що є, ну, O-aryl. Абсолютно правильно. Це вказує на те, що фактично наш четвертинний атом карбону, він у нас дійсно зв'язаний з атомом оксиген. Ну і плюс у нас... Ще 15 нашого. Ну, ось він до цього.
там просто там Шаблекіна тримає, не закриває аудиторію, то скажіть, що тоді це закривало. Вони в 518-ю йдуть чи ні? Я не можу скажу тоді, що там ніхто. Уля, просто двері не перекрутили. Ну так, напевно, у нас мета положена, тому що 4 хвилини. Так. Ну, фактично у нас нормально тут полягала орда або мета, так? Якщо б ми попали за мету, у нас би система перетворилася на 2 дублети. Так. Ну так. В принципі, так, може бути і орда. Або орда, або мета. Далі ми бачимо серію сигналів цієї мультиплетності. То що було? Дублеті. Нічого тут такого страшного немає. У них J3 – це транс, і J2 між собою. Тобто, що транс буде з найбільшим потоком, а забути? Транс з найбільшим потоком, очевидно, тому це буде дублет. Ось цей, здається, він той, що трохи далі розсунутий. З константою 15. Це буде дублет з константою, власне, 10 найбільше. Це буде цис. Ну і фактично цей сигнал у нас буде чим? Це у нас буде дублет трипетів. Це дублет трипетів. Ось цей сигнал. Це ось цей CH центральний. Він має найбільший дублет 15 трансконстанта, середнього константа дублет 10 цуцин. І константа десь біля 7 цієї металевої лапочки. А чому не дублет? Тому що найбільша константа
Дублет, транс, 15. Друга константа, 10. Також за прикрутом. Це вже дублет дублетів. Тобто, а найменша константа. У нас якраз цього цієї металевої ваночки. Це ж вас. Визначається просто константа. Найбільшу константу. Перша літера. Це завжди найбільша константа. Тоді нам залишилось вирішити, чи от, чи от, чи написано. Що для цього ми можемо зробити? По-моєму, це мета і комет, тому що ми бачимо, типу, як дублети, які знаходяться біля осередини, біля альдегіду. І так, як трифакти, знаходяться між цими цими. Ну, якби це був орда екземер, то там було два трифакти. Там ми була спільна система, а два трифакти. Там G4 дуже класно проявляється. G4, маленька константа біля 3. Чи є у нас тут така константа? G4 є доволі великим, а цей, мені навіть, це, не дуже класним зором, видно, що цей мультиплет є значно менше плюс, правда? Що це якийсь там дублетик, теплетик, чи якийсь там дублетик дублетиків, але він такий невеличкий, з константами там по 2 Гц. Але здається, що це якраз схоже на те, що це у нас якийсь оцей сигнал між. Давайте якось це спробуємо довести. Дивимось на останній якийсь оцей, це найбільш хімічний сигнал. Це що у нас може бути? Це триплет між... Майне положення від замісників. Корелює з двома іншими, так? Да, але не корелює з ось цим. Цей не корелює з жодним. Отже, це означає, що в нього немає G3. У цих є G3 між собою, а у цього одного G3 немає. Це остаточне підтвердження для закрою спектру, що це мета-екземер. Тому що у цього одного сигнальчика не виявилося G3, в нього лише G4. Але G4 є доволі маленьким. Тобто на одинаж ми видим G4, а на козі ми не видим. Хоча козі це два одинаж, тільки поставили один на другу. Ну, козі ж у нас як працює. Ми бачимо G2, G3, G4 вже бачимо доволі рідко. Да, просто. Вони просто тут, на фоні майже діагональні потіки. Він буде просто дещо покривати. Понятно. Якось так. То наступний. Все там буде. Вот, вот, вот. Сейчас один нам расскажет все. Все узнаем. Домашнее задание будет? Ты же воли будет. Велику. На 2 тижні велику кількість спалів. А? Тому що багато задань було. Ви просто маєте виконати на 2 тижні. Ні, ви просто їх зараз. Там буде, насправді, доволі багато, велика кількість подібних інспекторів, які треба розв'язати, все прописати, всі кореляції, остаточно довести всі структурні елементи, буквально по кожному сигналу, так як ми з вами це проходимося. Що ми розібрали цю область, розібрали цю область, що раз. А це буде як в прошлый раз, коли ми там щось робили, а потім приходили захищати? Или це буде? Ні. Типа, треба все розписати? Просто все розписати. Будуть прямі задачі, які ми з вами вирішимо, будуть зворотні задачі. Коли вам буде запропонована серія структур, вам треба буде, по-перше, запропонувати серію методів. А як саме ви захочете розв'язати структурну ситуацію з даним молекулом, це по-перше, або друге. Все запропонувати, а як будуть виглядати спектр. А я такий добрий, що у вас будуть молекули, які не відомі. А я треба ще перевірити, що їх на складі. А зачем вам цим займатися? Зачем вам цим займатися? Тому що я прямо зажався. Ви любите інтубацію, я любите інтубацію. А що? Скажіть, що? Що саме гірше? Це у вас ще немає на моїх цього методу знущання, які я використовував на третьому курсі. Добре, що у нас немає цих каталітичних циклів і що ми це вам не розказуємо.
боїться чекати на забагу. А, вони просто приходять мене писати контрольну роботу, я хочу якось дуже часто. Ну, кому як. Насправді їм спочатку зробили, щоб вони стало подобатися. Так. Це і замітів. Вибачте. Ви кажете, любите знущатися над людьми, у вас випадково австрійських художників не було? Найн! Ти ся росліка пишеш? Дід залишив сім'ю. Я тепер намагаюся її зібрати. Ладно, мені ніколи телефону за Аргентиною. А мені зі зворотньої сторони місяць. А мені слуни із Марса. Ну що тут можна сказати? Ситуація дуже непроста. Але я так побачив, що тут є бензольне кільце. Напевно, це пара ізомер, бо два дублети. Ще на ІКА я побачив OH. На H1 побачив ізольовану метилку. З приводу насиченості віднімаємо 4, ще в нас десь має бути 2, і ми бачимо на 1H, що там є якийсь алкеновий фрагмент. От. Так, дійсно, оця залишилася сопля, яка тут є, це дійсно важко. І те, що ця сопля є доволі маленькою, ну, відносно. 3300. Значення. Давайте скинемо до трьох. Це 300 доларів. Жарт видалено у зв'язку із законом про запобігання. Це схоже на те, що це може бути дійсно фенольний OH. Ми бачимо, що він уширений. Насправді, ну, як ми знаємо, що фенолі, вони в ДМСО дійсно, їх сигнали, вони в діапазоні 8-10, наприклад. Водночас, якщо ми знімали спектр CD2-3, ми почули цей сигнал, якщо ви себе розумієте. Я думаю, що на X5, по-моєму, тут ще є координівна група. Виходить, це ти не X5. Ну, а чи що? О, тепер ні, все. Ми далі. Так, ну, прийшов час до виходу. Об'явлена спектральна двома. Син якраз смерть. Останнє на 115 це 150? Це 150. Нічого більше немає. Ні. І він свого я тут теж не бачу, насправді. Мені просто казали, що це 150, тому я так сказав. Ні. І все ясно. Ну, ще поки нічого не ясно. По кількості карбонів ми можемо встановити, що в нас приблизно така структура залишилася. Я згоден, що це фенол. Так. Я згоден з тим, що... Що? Хто я? Я згоден з тим, що там є щонайменше два замісники. Але мені здається, що там все ж таки дещо інша картина. Тому що я не бачу цю систему, якби заміщено пара заміщених бензин. Взагалі не бачу. Тому що це не схоже на систему з двох рівноцінних. Ну так. А, ну так, ну так. Це я не побачив. Обман. Все, обман. Обман, пачка. Міша, все, давай поломати. Ну, фактично, ми подивилися, що це фанол, індагальний працівність 1-1. Тут два сигнали по одиничці, знову 1-1-1, 2. От, що це говорить? 3. 3 і 2. Ну, берете там і діє. Це не може бути тетя Мічі. Скоріше за все, це щось тетя. Тому що тут ми з вами бачимо, що в нас є три протони. Три протони, кожен з них по одиничці. Так. У мене є припущення до п'ятої задачі. А я не знаю, як ми вирішили, що... Ну, це структура дещо все ж таки є. Ну, от... Я не знаю, як це довести. 1 до 2. Як це зробити? Ну, це без фонарів. 1 до 2 до 3. Так, а я не хочу. Хорошо, щось буде потрібно.
А, не зол. Что? Подсказка. Да я вас за пятую запомнил, если честно. А. Тогда, чтобы не ваш ебля. Что с такой может быть? Це? Ну так, схоже, це вже направо. А, ні. Ну, то давайте думаємо. Давайте якісь фрагменти. Що у нас ще? Я окрім об'єктів, наверное, є. До речі, зверніть, будь ласка, увагу. На хімічний сухий запах парамічна фрагмент. Чого, два? То він дуже здолений. Ти прокатиш? Так. Сигнал в межах 6,5-7. Каже там про те, що це... Сполука, у якої є велика кількість донорів запам'ятівчих. Є, але насправді у фенолу не настільки. У нього лише один сигнал залазить, здається, в область менше 7. 22 відняти 16 вибічників. Пам'ятівчі. Давайте думати, що ще у нас. У нас є якась... О! О, такий от прямо погордий. Синеклер, здоровається, трійка. От. Раз. Раз. Хімічний сухий гідрогенний, мінус галогенний. Трібусь. Затомом оксигену. Дивимось на спектри 13С. У нас є, яка кількість атомів карбону з хімічним сухом майже 150? Два. А ми знаємо, що дана обласна характерна якраз у нас для фенольних анізорних систем. Тобто четвертина атом карбону ароматичний, який зв'язаний у нас з атомом оксигену. І атомів оксигену у нас все ж таки два. І ми встановлюємо, що це не СД, бо що це фактично наводить нас на думку, що там ще є якась власна О-алкіл група. І ми зможемо зробити припущення, що це дійсно медоксі групи. Ми маємо справу також з етіфенольною, а додатковою анізольною системою за цими критеріями. І дана медивна група, вона очевидно є ізольованою, ніяк не передасться, все. Це О, це H3, десь там. Можеш просто зараз десь буде написати, щоб подивити. Він є. Зараз, насправді, для тих, кому тяжко, можете, ви зрозуміли, що це три замічені бензен, ви можете нарвати просто перший один такий, якийсь гіпотетичний ізомер. Ну, просто там поставити собі, потім розпорядитися як. Так, тобто, фактично, тут ще якийсь замісничок. А тут ми знаємо, що там три протони. Поки не важливо як, потім розберемося, як воно розміщено. Допоки просто збирати конструктор так. Потім, якщо порозставляти, відзнятися. Далі, дивимось, що у нас ще є. У нас дійсно є якась ще алкенова система. Погнали. У нас залишається 4 карбони. А, ні, 3 карбони. Там трошки видно, кажуть. Вона може. Вона Андрій прав, очевидно. Андрій може бути. Да, Андрій? Да. Якщо, наприклад, це не транс, а це H3 анізольний.
Вадим, ти насичений фрагмент іншою стороною приєднання. Ти не насичений фрагмент не тою стороною приєднав. У тебе на спектрі є CH2 насичена, це CH2 не насичена. У тебе немає метильної групи. У тебе немає метильної групи. У тебе знову галінна система. Треба зрозуміти, як це зробити. По факту можливі три. Якщо збитися це аліною, то там не 3 ізомери можливо, а 6? Там більше ізомерів можливо, це не абсолютно. Там 3 факторіал, 6 ізомерів. Ну, так, згадатися можна добре. Я тоді не буду. А, ні, поділити, поділити, ні, ти права, так, 3. Ні, ну так точно не може бути те, що ти нарисував. Ну, я розумію, я просто хочу всі перебрати, але потім, коли я почув 6, не захотів всі перебрати. Ну, по факту це можливо те, що аліна всередині, і аліна біля CH3, і аліна біля OH. Ті, що може бути з цієї сторони помери, вони N. Один H є мер, не помер. Мер – це Дністровська. Тут ніяк не буде еквівалентних, значить вони якось накладаються. Ну, вони очевидно накладаються. Вони очевидно накладаються. Насправді, знаєш, нам треба знайти тут же дублет. Насправді треба дуже сильно збільшувати свій образ для того, щоб дійсно вирішити цю задачу. Поясню вам це. Тут треба у вас фактично ви знаєте, що це 10 Гц, це 15 Гц. У вас є певна відносно велика величина константи спінспінної взаємодії. Таким чином, обережно дивлячись ось тут, ви розумієте, що тут константи, отут і тут, вони приблизно 6. Водночас ось це знову якийсь мультиплет, це дуже малою константою. Дуже малою константою, десь півтора максимум. Це все, що разом з нами може бути. Ну, тобто фактично вам це має сказати про те, що у вас оці два сигнали, вони мають адекватно J3, і вона фактично у нас спостерігається ось тут. Бачимо, що у нас дійсно два сигнали між собою корелюють. А ще одним оцим – ні. Поэтому це буде якийсь ізольований CH. Це буде один CH, який стоїть трохи далі від двох CH, які мають жити. Це ось така ось такі замер. І як зрозуміти набор замісників? Це ось такий ізомер. Треба намалювати якісь структури, зараз будемо здогадуватися. Тому що от наразі, от тепер ця задача стоїть дійсно складною. Насправді. І що мені з цього мало підказати ваша підказка у вигляді напису «Євген»? Яке це має стосунок до того, що ви зараз сказали? Стільки перебирати, якщо чесно, але я тут. Скоро дізнаєшся. 6, 4, 3. Міняємо їх місцями. Потім вам мітіл замість вашої саме. Ви мусили йти їх, ми тут робимо саме. А не зовні ж більш мало, як пару положень до чого? Тобто це може сильніше вирішувати? Ну, насправді тут. Насправді тут 6 ізомерів можна намалювати. Насправді тут. Цю задачу вже ось так вирішити. Таким методом, тим набором, який є, насправді вже доволі складний. Для цього дійсно вже треба робити додаткових експериментів, зокрема, двомірних. Як ми ось кажемо, дійсно оцінювати там ситуацію. Є, але насправді ця спонука є доволі відома. Ось що ми любимо. Природа спонука. Где зверстки? Що його вбирається? Ось така була підсказочка з Євгеном. Цікаво, як її відкривача звали? Пол. Женя Майдан. Пол. Єн. Єн? На місці. Присутствую. Що на слухах? Андрій Ковлів. Був вже одного разу. Давай. Я вважаю, що кафедра КПС обов'язково буде знати особливості цієї студії. Я думав, що вам це розповідали.
солюция повернути. Амфетамин. Так.
Ваш малюванный стрелок. О, клас. Нам залишилося використати всього лише скільки карбону? 4 рівні. Тама? Та не малюй зайвих паличок. Ні. Повертай назад. Я хочу поняти, як виконувати це штрих. Давай зараз будемо тут по черзі. Там ще є одна важлива питання. Давай, Світлана. На HMQC там два протона належать одному карбону. На 5-1. Це ж два. То, що ти зараз показала, це один протон. Оце? Так, отже дивимось. Отже дивимось. Ніхто не забував, що у нас є ще така класна фіча, яка називається інтегральна інтенсивність. Один. Два, три. Дивимось, це один. Якийсь такий прям дуже добре дублетів схоже, правда? При того ж таки добре дублетів там. І воно сидить на одному карбоні. Це очевидно, що це фрагмент CH-CH2, то що зараз обговорюємо. CH-CH2. Це термінальний алкен. Є фрагмент термінального алкена. Жесть. Де то група алхар не набралася. Очевидно, що тут ще доволі великих настав. 10-15 грат стали. Якісь такі фоні не всувають. О, тоді отак було б непогано. А де ще один ненасичений? Ми ще до того не пішли. А, не, якщо... Як ми додали? Встановлювати межі кількості нових систем, дивитися, що в нас є. Це точно не ця структура, бо в нас немає CH2, яка приблизно. Це гарний сигнал. Дійсно гарний сигнал. Давайте за нього вчитимось. Оля, ти знову CH2. Він корелює у нас на козі спектром. З чим? Я поняла. Тоді
воно так. Ця метиленова ланка. Ще все лімітується тільки суперболі, правда? У нас їх всього 10, там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну, і я думаю, що десь тут ще має бути ця штрих. А ми не вірили щось. А ми не думали. 9. Вірю, я повірю. Давайте намалюємо тут і поставимо на питання. Давайте тепер по черзі якось після підтверджуємо, я не зможу. Так, дивіться, ми вирішили, що оцей фрагмент вже ми точно знаємо, тому що у нас є це ж два літри триплетів, тобто тут має бути ну, чітко два літри, щоб дати цей триплет. Так, ми одразу питання. Добре. Оце сигнал. Оце сигнал. Що у нас таке? Ну, це термінальний трансовий. Ні. О, це константний. Це дублет-дублет. Цей сигнал нашої роботи буде дублетом дублетів триплетів. А ми не думали. Ми не думали. Привет. Это дублет дублета. А, это ты пойдешь ветер. Опа. Чучу. Але ця метиленова ланка має бути п'ятна. Дуже крутий спектр. На коксе может быть по 4, а G5 может быть. Что такое кокс? Чувак, коксе это склейка кози, по сути. Все, что у тебя на козе... Там все константы, все G. Все, что у тебя на козе, типа, последовательно один с одним снимаешь, оно просто склеивается, все, и на коксе. А, моя частина у системы, да? А токси? Не выключается? Ни о чем. Так как что ты за смысл? Все совсем. Я и так само умею сама точки. Не, так все. Все совсем в межах однієї спинової системи. Ну, це ж не там має бути. Ну, вона там має бути. Ні, я питаю, де чи може бути переживати між двома, от тут саме балкетами, не між терминалом, а саме там здається таким великим. Ну, давайте подивимось. Чи таке може робитися? Ну, і виходить, що вона взаємодіє із двома цими, які знаходяться в цій дискашені.
Тобто постулює, що фактично ось ця, це H2, так? Так. Вона є прикладом, тому що в неї є G3 тут, правильно? Так, я теж розумію. Окей. Як ми це ще можемо підтвердити? Подивитися, чи вона по токсу взаємодіє з чимось далі. Ну, ми зараз дивимося по косі, просто бачимо, що дійсно у нього у неї є два різних сигнали, з якими вона корелює, правда? Так. Ось, ви нарешті купилися на цей сигнал. Так, тобто ось. Тут різний сигнал, і тут різний сигнал, тому що тут зв'язаний із СШ3, і він типу тримує, а тут ще далі йде на цю. Тобто два різні сигнали. Так. І дійсно. По токсі ми бачимо, що він зв'язаний ще з термінальним океном, бо якийсь. Дуже далеко не все. Ну, зв'язаний з цим. Ну що? Хто за таку структуру, яка запропонувала? Кількість карбонів збігається? Я. Я проти. Я за. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, восьми, дев'ять, десять. Збігається. Що, показував такі бої? Так. Ну, давайте скажіть, там щось. Ні, почекайте. Оцемент. Ну, так це воно і є. Правда? З другої сторони. Можна назад на один слайд? Я чому? Питання. Питання добре. Чому на поїзді? Ця метілка, яка має з Kingsoft 2.2, да. Пов'язана з терміналом. Так, це мені теж. А що тут непонятно? А чому? Ну, скільки там J? J100? Ні, тут вони не мають перебиратися. Це J4. Так а як вона на козі? Нам ж казали, що на козі тільки J4. Ні, J4 можливо, якщо вони є доволі великі. Чуєш? Я ж казав, там не J2, а J3, J4. Тобто всі константи соціальні, які візуально ми бачимо, один наш інвестор. Та позиція, це поки що той самий один наш інвестор, але у виборному просторі. Жесть. І якщо ми бачимо, ми можемо побачити, які є великі константи спосіб. Три дені нужні. На козі можуть бути. Можуть бути. Розкі, наприклад. А вони в таких системах, вони доволі сильні. А як він називається? Хто саме? Ну, сколки. Оцемен. Дуже. І в другому оцемен. А ну давай. Це задання. Да. А чому ще так? Розумієте назва. Хто далі? О, ще так. Я. Ну, хто далі? Ти вже. Я вам слово. Базилик. Ну что? О, алкемпус. Тут эти команды спрашивают, что вы очень не верите. Окей. Я за циклотан. Все, ты не дуже гарно сюди, так? Нормально. Виворачувайся просто паразом. Чи це алкан, а потім це просто N2N. Або це алкан. Це типічний КПС, типу. Умніше ми просто. А в мене таке питання. Що? А як без ніяких ітераторів ми отримали на HSQC карбон? Вот оно что. Что происходит?
Четвертильний карбон. Духовий. Прозрение досягнуто. На самом деле карбон трехламентный, на самом деле. Британские ученые. Служба, русская служба для BBC. Мені сподобався звук, коли відбулося сприйняття і прийняття реальності. Думайте! Оля, це привід замислитись. Я завжди знала, що я не подобається. Його орієнтація – я мер-сексуал. Або великий теніс. Ти теніс, так. Да. Там також можна дуже часто почути. Ну, це схоже, як дві метилки, які ізольовані, або еквівалентні. Тобто це ж не рядку, а одну лічність. Ну, це проблема, які пов'язані з мітилами. Так, один, два. Що тут далі? Резинно-задній акція Половенка. Вибачте, на телефоні має бути краще. Так, да, на телефоні краще. Мені стоїть на записі, тому я... Один, два, три, один, два, шість. Так. Тут ще... Тобто, трійок у нас скільки? Диплом. Три. Так. Добре. Почнемо з першого. Одна з трійок. Пов'язана з септетом. Значить, це вже не одна трійка, а дві трійки. Так, це дійсно у нас дублер виходить. Є дублер, якщо це дійсно септет, то це класичний фрагмент. Я не знаю, нарисований. Який називається? Я не знаю, я не знаю. В плані не людські... Далі. До якогось сигналу зробимо перетворення? Ні. Зараз я спробую перетворення зараз покажу. Що це зараз? Дивимося, чим у нас пов'язаний. Він у нас пов'язаний з ось цим сигналом, так? Ну, тобто, ми дивимося ось цю кореляцію. Ми бачимо, що цей сигнал у нас зв'язаний, власне, з цією ізопропільним, цим CH, і ще якимось сигналом. Все стоїть.
Це термінальний алкен, але він один-один незначений. Тобто обидва замісники з однієї сторони. Водночас, це H2, у неї просто є G2 між собою. Ну от у нас вимальовується, чи то повний атом карбона. Пішов, пішов процес, так. Наш тостер. Ого. Так, є, у нас дві вітер. Ты из быта. Да, ты думаешь, смотри, я сейчас не свечу здесь. HSPC каждый нам гипсы про то, что C2 сигнал, два они сидят на одном карбоне. Да. Так. Два дуба сидят на одном карбоне. Дальше. Особливо нічого цікавого. Просто ми зараз повернемося кожен голос, кожен кожного карбону. Правильно? Можливо, є ще знання ще всі, чи можна допомогти? HMBC каже нам про те, що оці сигнали, які ми тільки що з вами зійшли, це H2, які сидять на цьому одному карбоні, вони на HMBC, тобто на висині вже 2, 3 і так далі, вони ось тут з чимось корелюють. Це що у нас? Давайте знову подивимося мереженько. Отже, крайній він корелює з крайнім сигналом. Так? У нас там є фактично три рівні групи, одна візя пробігнова, одна інша. Це їх атоми карбону. Один трошки вищий, інший трошки нижчий. Ось цей. Треба зараз зрозуміти, з яким корелює у нас нашого це окенова система. Як це буде? Потом здание.
Так, на місце не 2-3. Саме тому ми бачимо, наприклад, що ось яке ми точно все бачимо, це CH2 термінальна Малкен. Вона зараз тут має кореляцію двох токів з карбоном цим. Це карбон точно вище чи точно нижче? Тут у нас два карбони, алкенові в цій області, правильно? Ми фактично зараз бачимо, що тут є G2, G3, оцих алкенових карбонів з протоном іншим. От в цій області виставлено. Є? Ну що? Всі побачили цю структуру? Згодні? Абсолютно згодні.